Вітаю! З вами Базар IT, все найцікавіше із сфери високих технологій та гаджетів. В цьому випуску про дивовижний м'яч від Adidas, про годинник, що допоможе бути спортсменом, про дивовижні навушники для меломанів та новий атракціон для азартних людей. Поїхали! Всі прихильники футболу мають стрибати від радощів. Невдовзі перегляд спортивних баталій стане ще більш захопливим. Кількість операторів та автоматизованих камер на сьогоднішніх матчах просто зашкалює. Але нема границь для досконалості, особливо, коли за справу береться компанія Adidas. Вона розробила і створила футбольний м'яч, який здатний записувати відео, і назвала його «Бразука». Це диво техніки оснащено відразу 6 камерами GoPro і дозволяє з абсолютно нового боку подивитись футбольні матчі в буквальному сенсі. М'яч відповідає всім стандартам і буде використовуватися на найближчому чемпіонаті світу з футболу, який пройде у Бразилії. Виробник планує щотижня розміщувати на YouTube по одному новому відеоролику, створеному за допомогою бразуки на футбольних полях, на яких проходять відбіркові матчі. Ну і завершити цю акцію безпосередньо на чемпіонаті. З тих пір, як розумні годинники, крім дублювання функцій смартфонів, стали оснащуватися моніторами серцевого ритму, виробникам спортивних аксесуарів довелось рухатись в тому ж напрямку і відмовитись від громіздких сенсорів, які розміщуються на грудній клітці. TomTom стала однією з перших компаній, що випустила на ринок годинник з кардіомонітором. Для людей, що захоплюються фітнесом, будуть доступні дві моделі – Runner Cardio і Multisport Cardio, що стали розвитком оригінальних спортивних годинників. Новинки використовують вбудований в браслет оптичний сенсор, який в режимі реального часу дозволяє отримувати дані про частоту серцевих скорочень, тим самим даючи спортсмену зрозуміти, чи варто наростити або, навпаки, знизити темп вправ. Заявлена для Сполучених Штатів ціна годинника складе $269 за Runner Cardio і $299 за Multisport Cardio. Любителів якісної музики і нових гаджетів може зацікавити новинка, недавно представлена на кікстартері. Навушники Streams забезпечують високу якість звучання і володіють вбудованим плеєром і модулями Wi-Fi і Bluetooth, які дозволяють слухати улюблену музику, не підключаючи додаткових пристроїв. Вбудований цифроаналоговий перетворювач дозволяє відтворювати композиції в таких форматах, як FLAC, ALAC, WAV, ну а об'єм внутрішньої пам'яті від 4 до 36 ГБ, залежно від моделі, дозволяє створювати досить пристойні плейлісти. При бажанні користувачі можуть використовувати смартфон на базі Android або Apple для пошуку потрібної пісні. Але набагато привабливішим для цієї мети виглядає можливість використовування вбудованого мікрофона і голосового сервісу Google, що дозволяє як шукати, так і перемикати треки. Рекомендована ринкова ціна Streams складе $500 за базову модель з 4 ГБ пам'яті, а максимальна комплектація з навушників, трансмітера, автомобільного зарядного пристроїв, кейса та підставки обійдеться покупцям аж в $1050. І наостанок трішки фану. Жестові системи управління, незважаючи на свою недосконалість, стали дуже популярними. І багато людей із задоволенням використовують їх, особливо для розваг. Китайська компанія The Best Sync вдосконалила класичний ігровий апарат, що дозволяє витягувати м'які іграшки. У цьому винаході звичні джойстики і кнопку замінила відеокамерою Creative Interactive Gesture Camera, а управління реалізовано завдяки технології RealSense, розробленої компанією Intel. Контроль клешні здійснюється елементарним рухом руки в різні сторони, а захоплення відбувається при стисканні кулака. Як стає зрозуміло з відео, новий спосіб управління робить гру більш різноманітною, але нітрохи її не спрощує. Ну а щоб вам було простіше орієнтуватись у вирі високих технологій, не забудьте увімкнути телевізор завтра на тому самому каналі у той самий час. Ми на вас будемо чекати. А поки що прощаємось, вдалого вам дня!